Нетішин першим в області переступає епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ. За останній тиждень хворих у місті побільшало удвічі. Усі місцеві школи з 8 грудня на тиждень закривають на карантин. У Нетішині обмежують проведення розважальних заходів, а містянам пропонують одягати маски. Епідемічний поріг був перевищений на 19,35%. Порівняння з минулим тижнем захворюваність зросла майже в два рази. В місті введені обмежувальні заходи, тобто призупинено навчання в школах, введений масочний режим. Хмельниччина на порозі епідемії, констатують медики. Поки що її немає, але хворіти на грип та ГРВІ подоляни почали значно частіше. За останній тиждень – понад 6 тисяч осіб. Десь 3% до порогового рівня нам не вистачає. Ми на порозі епідемії. Слава Богу, летальних випадків в цьому сезоні від грипу та ГРВІ на Хмельниччині не зареєстровано. Госпіталізовано, до прикладу, на 48-му тижні всього 269 осіб, десь 4% від всіх захворілих. Лише 4% звернулися до медиків, але Хмельницька інфекційна лікарня буквально переповнена, особливо дитяче відділення. Воно розраховане на 30 ліжок, але пацієнтів значно більше. На 100% заповнені і дорослі палати. Щоби забезпечити лікуванням усіх, медики перепрофільовують ліжка. Позавчора поступило 25, вчора 20. Збільшилася госпіталізація на різноманітні респіраторні вірусні інфекції і грип. Є хворі і важкі. Були хворі четверо в реанімаційному відділенні, тобто в них були, як наслідок грипу, ускладнення, розвинулись пневмонії вірусні. Від жовтня і до сьогодні інфекціоністи встановили діагноз грип 12 краянам. Лабораторно і клінічно підтверджено, що це був грип типу А. Епідеміологи переконують, що він не страшний, бо українці стикаються з ним щороку і вже мають імунітет. Превалює і циркулює сезонний грип А H3N2. Цей вірус грипа нам знайомий, він практично щосезонно з нами, населення з ним стикається і має імунітет до нього. Так що поки що екзотики немає. Торік в Україні справжньої біди наробив каліфорнійський або так званий свинячий грип. Він забрав сотні життів. Медики не впевнені, що в цьому сезоні його не буде. Тому радять подолянам берегтися, не займатися самолікуванням, а ще краще зробити щеплення від грипу. Ну, це єдиний захист, єдиний специфічний. Всі інші ці препарати, про які ми роками там говорили, і нам говорили, які там стимулюють виробітку інтерферона, все це не захистить від грипу, тільки щеплення, специфічна профілактика. На жаль, ці вакцини не відносяться до обов'язкових, вони рекомендовані, тому ними займаються тільки приватні структури. Пік захворюваності, за усіма прогнозами, в цьому році припаде на січень. Отож, час, аби зробити щеплення, ще є, якщо вдасться знайти вакцину. В цьому році в Україні її обмаль – лише 150 тисяч доз на усе населення. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.